Зірка сяяла у височині, сумувала. Далеко були її друзі. Знайомі зірки і планети надсилали вітання з далеких всесвітів. А от близького друга не було. Одного дня зірка чистила свої промінці, щоб вони краще сяяли. І раптом побачила хвостату незнайомку. «Ти хто?» – спитала зірка. «Комета», – відповіла гостя. «Постійно мандрую, бачу різні планети, зірки. Як цікаво! Хочеш, буду твоїм другом?» «Хочу». Тепер комета мандрувала та раз у раз поверталася до зірки. Розповідала про інші світи. Їхня дружба була щира. Зірка знайшла собі співрозмовницю, а комета нарешті знайшла місце, яке могла назвати своїм домом.